Ради зустрічі на 9 каналі. Мене звати Юлія Бублик і на часі прогноз погоди. А повідати вам про синоптичні зрушення мені допоможе цей чорно-білий вусань. Звати цього пухнастика Котюн. Йому 5 місяців. Це хвостате щастя небайдужі люди зняли з дерева. Почули його лагідне мурчання. Котюн вихований та ласкавий, навідмінно привчений до лотка. Він пройшов повний курс щеплень і готовий дарувати свій муркіт кожному, хто зверне на нього увагу. Це котеня понад усе потребує любові та піклування дбайливої родини. Телефонуйте волонтерці Валерії чий номер у нижній частині вашого екрану і створюйте муркотливий котозатишок у вашій оселі. А тепер до новин погоди. На Дніпро у вівторок, 30 січня, чекають хмари, туман і дощі. Парова завіса полонить місто від ночі до сутінок, а опади накрапатимуть вранці та надвечір. Термометри протягом доби зафіксують від мінус 2 до плюс 2 градусів за Цельсієм. Увечері західний вітер замінить свого південно-західного колегу і набуде поривів до 12 метрів на секунду. Атмосферний тиск у вівторок триматиметься комфортних значень. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. В Марганці та Нікополі вівторок очікується доволі теплим. Повітря прогріється від 1 морозу вночі до 5 тепла у день. Вітер тут буде поривчастим з потужністю до 12 метрів на секунду, а дощі з туманом залишать цю частину області вже уранці. Така ж перспектива передбачається у Кривому Розі. Тим часом у жовтих водах дощитиме всю добу. Температура у цих містах коливатиметься в діапазоні мінус 3 плюс 2 градуси, а вітер із заходу сягатиме 13-метрових поривів. Найпрохолодніше у вівторок на півночі Дніпропетровщини. Так у Кам'янському затемно очікується 4 градуси нижче нуля. Новомосковський Павлоград матимуть 2 морозу. У день стовпчики термометрів зростуть до 2 тепла у першому регіоні і до 0 за Цельсієм в інших двох. Вітер тут сягне 11-12 метрів на секунду, а дощі триватимуть від ранку до вечора. І хоча б атмосферний тиск по області в межах норми. Не хворіти у таку мінливу прохолодну пору допоможе маленьке кото щастя, яке просто зараз мурчить в моїх долонях. Нагадаю, вчені довели, що муркіт котика підвищує імунітет і позитивно впливає на здоров'я людини. Цього вусаня звати Котюн, і ви не дивіться, що він чорно-білий. У ваше життя він безумовно додасть цілу палітру фарб і вражень. За ласкою та пухнастим щастям звертайтеся до волонтерки, чий номер ви бачите у нижній частині екрану. Тепла вам і затишку в оселі. Бувайте!